Понад 60 років на території Мукачівського центру позашкільної освіти росте унікальне дерево фікус. Саме ця рослина є візитівкою цієї установи. Його дуже треба берегти, оскільки дуже багато приїжджало до нас екскурсій, спеціально, щоб подивитися, як студенти, так учні шкіл, району, області, навіть кого щороку, не знаю, цього року, чи були із Донецька. Приїжджали станції юних туристів, у нас з ними був договір по співпраці. Вони до нас приїжджали, і дітей привозили спеціально мукачу, нічого навіть в замок не возили, бо не мали час, бо то такі були у них профільні екскурсії. Наразі пані Магдалина переймається збереженням дерева. На її думку, у центрі позашкільної освіти за ним доглядають неналежним чином. Я була шокована, коли побачила у фотографії, як весь верх згорів. Я декілька разів наголошувала, передайте, будь ласка, директору, щоб зняв плівку. Плівка знімається оця. Ми її ставимо тільки пізню осінню, коли вже починаються приморозки. Як запевняють у адміністрації закладу, тут за всіма рослинами доглядають. Фікус – раритетна рослина, і йому тут особлива увага. Зокрема, адміністрацією Мукачівського центру позашкільної освіти було вирішено щодо оновлення корони, оскільки дерево досить старе і воно видавлює своїми гілками стекло теплиці. Тому ми вирішили оновити корону, тобто пустити її заново для того, щоб дерево було пишне та гарне. Крім цього, дане дерево оприскувалося 3 рази мінеральними добривами, підживлювалося і кожний другий день поливається водою, кожний третій день окропляється листя даного дерева. Колишні працівники центру незадоволені роботою чинного керівника закладу. У нас є теплиця і парники, але на даний час вони в ужасному стані. Якщо ви бачили, квіти не висаджені одноразові у стаканчиках. Їх навіть треба було, якщо вже не посадили на території нашого центру, не було кому садити, хоч у нас багато клумб. Дуже багато клумб, у нас тут все цвіло. Ситуацію прокоментували і в адміністрації центру позашкільної освіти. Певне коло даних осіб вже зверталися безпосередньо до різноманітних органів, як до обласної прокуратури, так і до інших органів, і до місцевої влади. Але перевірки, які відбувалися в нашому центрі, показали, що протиправних дій адміністрація Мукачівського центру позашкільної освіти не веде. Тож варто сподіватись, всі унікальні види флори та фауни у цьому закладі будуть збережені. Принаймні, громадськість та колишні працівники закладу обіцяють контролювати це і надалі.